А зараз ми поговоримо про відмінювання іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини. Наприклад, директор він мій, вчитель він, слухач він, герой він. Всі ці слова чоловічого роду. Директор закінчення нульове. Основа слова закінчується на твердий Р. Тож, ким чим? Директором. Закінчення Ом. Наступне слово. Вчитель. Нульове закінчення. Основа слова закінчується на м'який л. Тож, ким чим вчителем. Вчителем закінчення М. Ем. Слухач нульове закінчення. Основа слова закінчується на «ч». ким чим слухачем. Закінчення М. Ем. Для двох цих слів одне правило. Якщо основа слова закінчиться на м'який приголосний або на «ж» чи, «ш», то в орудному відмінку вони матимуть закінчення М. Ем. Наступне слово герой. Нульове закінчення. І основа слова закінчується на «й». Ким чим героєм? Закінчення єм. Якщо основа слова закінчується на й, то в ворудному відмінку буде закінчення єм. Тож ми поговорили про відмінювання іменників чоловічого роду в ворудному відмінку.